Ви слухаєте програму «Концертний зал». У липні львівські ночі – музичні. Фестиваль «Ніч у Львові» і цього року подарував слухачам чимало приємних музичних сюрпризів. Наприклад, у садибі композитора Станіслава Людкевича звучали шедеври класичної музики у виконанні молодих акордеоністів Богдана Кожушка та Юрія Шуманського, організатори проєкту «Музична агенція Collegium Musicum». Про задум такого концерту у телефонній розмові розказав один із співзасновників агенції Тарас Димко. Особливістю цього концерту «Класика з котами», що відбулося другого дня фестивалю «Ніч у Львові», було те, що ми запросили слухачів прийти зі своїми котами. Ця ідея була не випадково реалізована у садибі галицького композитора Станіслава Людкевича. Відомо, що він любив котів. І цей проект ми задумували як додаткову заздалегідь реалізовану промоцію до фестивалю «Людкевич Фест», який ми будемо проводити цього вересня. Крім «Класики з котами», на фестивалі «Ніч у Львові» колегіум музиком також провели концерт «Троймерай. Сни або мрії». Львівська піаністка Світлана Познишева виконала золоту класику фортепіанної музики. У Національній картинній галереї мистецтва імені Возницького звучав антикварний рояль Франц Вірт. Це був музичний салон. Була дуже гарна камерна атмосфера. Власне, це були дві події в рамках 13-го фестивалю «Ніч у Львові», який щорічно відбувається у цьому місті. Садиба музей Станіслава Людкевича цього разу не випадково стала локацією нічного музичного дійства. Вже майже через 2 місяці в Україні вперше відбудеться Людкевич Фест. Про особливості програми цього фестивалю розказав арт-директор агенції Collegium Musicum, диригент Іван Остапович. Особливість програми «Людкевич Фест» я би так поділив на кілька складових. По-перше, це не виконувані твори Людкевича, деякі ми виконуємо вперше, які ми знайшли в рукописах. І особливістю також є те, що ми будемо виконувати музику Людкевича в контексті часу, тобто буде звучати музика маловідомих львівських композиторів, які теж ми фактично архівно розшукували. І багато чого звучить чи не вперше за років 70, якщо не боюсь того сказати, 100 років. Зокрема, такі композитори, як Станіслав Невідомський, Тадеуш Маєрський, Борис Кудрик, Василь Безкоровайний. Тобто контекст галицької музики з кінця 19-го до середини 20-го століття. Зокрема, вперше точно буде звучати симфонічна овертюра «Колядниця», яка була написана в 42-43 роках під час німецької окупації. І відповідно, що під час радянського часу цей виконаний, тому що він мав доволі яскравий релігійний контекст. І також буде виконаний збірник літургійних пісень Людкевича, який також не міг бути виконаний зрозумілих причин в радянський час. Крім концертів, буде лекція широкої тематики, лекція про філософію, про музичну культуру, будуть спогади Стефанії Павлишин, яка знала особисто Людкевича, про нього буде також більш соціологічні лекторії. Буде віки вишкіл, будуть вчити всіх охочих писати статті з Вікіпедії про українську музику, та буде тренінг самопрезентації для музикантів, як вміти представляти себе в сучасному світі. Акордеоніст Богдан Кожушко поділився власними роздумами. Сам я виконував твори в основному епохи бароко. Це були твори Йоганна Себастьяна Баха, також Джованні Бенедетто Платті і сонату Домініко Скарлатті. Також твір для клавесину Жана Філіпа Рамо «Перекликання птахів». А в дуеті з Юрієм ми виконували переклади власні для 2 акордеонів відомих творів, зокрема Моцарта, 4-ту частину з маленької нічної серенади, також увертюру до опери «Вільгельм Тельт». І першим твором, яким ми виконували, це була «Зима» Антоніо Вівальді, циклу «Пори року». Дуже сподобалось. Після концерту всі підходили і висловлювали щире задоволення від концерту і їхнім пухнастим друзям. Теж, я думаю, дуже сподобалось. Цікаво, мабуть, було в садибі, там також було 2 котики. І під час концерту один з них шуганувся прямо десь біля моїх ніг. Ну, це мало мене не насмішило, але нічого. Якось додав такої родзинки, адже коти на тому святі були головними гостями. Атмосфера була надзвичайно приємна. Всі приходили, звісно, з хорошим настроєм, спілкувалися між собою, розглядали, хто прийшов з яким другом пухнастим. Тому було приємно виступати для людей. Тривалий час українська музика була забута, але завдяки таким фестивалям
як організовує агенція «Колегіум Мюзик», я думаю, що ми повинні відроджувати українську музику, оскільки тривалий час вона була забута. Думаю, саме завдяки таким проектам ми на крок ближче до цього встановлення української музики. Стежте за музичними подіями разом із журналістами Українського радіо. З вами були режисер Оксана Петрова, автор і ведуча Ілона Теміліна. До зустрічі у концертному залі!